Вони почали шукати рішення, яке б дозволило їм навантажувати протиповітряну оборону. Це дешеве рішення з'явилось у вигляді дронів Gerber. Це пінопластовий дрон, схожий зовнішнє, схожий на шахет. Додатково всередині знаходиться засіб. На 3D-принтері надрукована куля, яка уявляє собою засіб лінзу, яка дозволяє сприймати на засобах радіолокації цей об'єкт як великий борт, той самий же дрон Шахет. Додатково ці засоби допомагають отримувати розвідувальні дані. Додатково, окрім Гербера, ще є дрон Пародія. Це крилоподібний дрон, який з фанери, з двигуном внутрішнього згорання, який може літати там на відстань 400 кілометрів, і при цьому теж має цю лінзу, яка створює імітацію прольоту великого борта. Тому, в принципі, вони, по суті, не несуть загрози. Але ж, знову-таки, треба зрозуміти, що Росія – це терорист. І були випадки, коли в такі імітаційні дрони закладалась вибухівка. Тому, для розуміння, це насправді дешевий варіант і не дуже дорогостоячий, дороговартісний, тому що там фанера, польотний контролер дешевий китайський, двигун китайський.